Друзі, всіх вітаю. Ви бачили сьогодні заяву Михайла Саакашвілі про те, що махрового корупціонера призначили на Одеську митницю. Я думаю, ні в кого немає сумнівів, для чого махрового корупціонера призначили керівником Одеської митниці. Хто ще не зрозумів, повідомляю. Откати, хабарі, контрабанда – усе це йтиме на фінансування місцевих виборів партії влади. До речі, один із таких же корупціонерів-мільйонерів фінансує схеми підкупу виборів у 208 окрузі за кандидата теж від влади, який в мене опонентом буде. Тобто вони збирають гроші через корупцію, через матрящих, через контрабанди. Потім ми дивуємося, чому 300 мільярдів гривень дірка в бюджеті, чому недовиконання загального спецфонду бюджету і чому не виконується закон про бюджет. Тому що красти менше треба, а більше думати про людей. Тому робіть висновки, як на всіх зробили.